Слухай, а тобі наче 20. Провенор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Час новин для вас працюють факти СІТВ та вікна СТБ. Вітаю. Через зліт російського «Міга», який є носієм гіперзвукової ракети «Кинджал», по всій Україні оголошено повітряну тривогу. Ми продовжуємо випуск з укриття і просимо вас також знайти безпечне місце. А також нагадуємо, що знімати відео можливих прильотів не можна і категорично заборонено викладати в мережу. За це є відповідальність. 125 авіаційних і 5 ракетних ударів завдали росіяни впродовж минулої доби. 124 рази били з реактивних систем залпового вогню, підрахував Генштаб. Загалом на різних ділянках фронту напередодні відбулося 66 бойових зіткнень. На Куп'янському напрямку наші воїни відбили 2 ворожі атаки. Там росіяни намагалися прорватися поблизу Синьківки. 8 ворожих штурмів відбито на Лиманському напрямку. Бої відбулися в околиці Білогорівки на Луганщині і Тернів Донецької області. В районі Бахмута сили оборони відбили 2 атаки противника біля Іванівського. На Авдіївському напрямку наші воїни стримали 13 атак противника. Жорстокі бої відбулися поблизу Степового, Ласточкиного, Северного та Невельського. Ще 20 російських штурмів відбито на Мар'їнському напрямку поблизу Георгіївки, Побєди та Новомихайлівки. На Новопавлівському напрямку сили оборони відбили 7 атак біля Причистівки та Золотої Ниви. Ще 7 штурмів на Запоріжжі в районі Малої Токмачки та Роботиного. На Херсонщині росіяни і далі намагаються вибити наші підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Минулої доби противник здійснив там 1 невдалий штурм. Дронами та ракетами била армія РФ по Донеччині. Внаслідок атаки поранені 4 рятувальників в Покровському районі та 2 жителів Добропілля. Є загиблий у селі Костянтинівка Мар'їнського району та поранені комунальники в Краматорську. На місці ракетного удару в Краматорську зараз працює наша Марія Молевська. Вона наживо. Марія, вітаю. Знаю, що зранку кількість поранених зросла. То скільки людей постраждало і які останні новини з передової на цьому напрямку? Таню, вітаю. Близько 8-ї вечора Краматорськ здригнувся від кількох досить потужних ударів. І ось так нині виглядають вікна та балкони тут у середмісті Краматорська. Як бачите, на швидкоруч комунальники, волонтери та місцеві мешканці намагаються забити їх фанерою, бо ж мороз досить відчутний. На цю годину кількість поранених збільшилася вже до 7 людей. Це один чоловік та 6 жінок, здебільшого це працівниці комунального підприємства, куди влучила ракета, і ще 2 перехожих, які просто проходили повз в момент ракетного удару. Аварійно-пошукові роботи на комунальному підприємстві тривають, під завалами може перебувати людина, ну і всі багатоповерхівки, магазинчики, пошта, кав'ярні поряд потрощені. За даними міської військової адміністрації, це щонайменше 12 багатоповерхівок. Поверхівок. Пахнуло сильно, да, 2 рази. Раз хорошо, а тут поменше немного. Он уже закрили з той сторони теж. І так більш-менш нормально. Це оно все на угол туди прийшлося з той сторони. Тут одно горе, я не знаю, як це об'яснити. Живемо на постійному страхі. Виїжджати нікуди. Оставатися. Я смотрю, теж нет смисла. Не знаю вихід який з цієї ситуації. Щодо становища на фронті, зараз росіяни йдуть в атаки одночасно по кількох напрямках. Після того, як сили оборони вийшли з Авдіївки та закріпилися на нових рубежах, росіяни активно штурмують позиції у Ласточкиному, це на захід від Авдіївки. Йдуть і піхотою, малими групами, і броньованою технікою. Ще один напрямок регулярних штурмів – це Іванівське та Кліщівка на Бахмутському напрямку. Майже кожного дня противник робить спроби штурмувати, штурмує. Не помічено тут, що вони нема в них активності. Вони активно, доволі активно себе поводять, відтягують людей, скупчення. Просто не на передньому краї, а в другій лінії, скажімо так, подальше від позиції.
доволі так велике скупчення. З дронів росіяни скидують зараз не лише міни, а й газові шашки. Про те, що окупанти стали набагато частіше використовувати отруйні речовини, говорить зараз і командувач угруповання військ Таврія Тарнавський. Це, зокрема, і Авдіївський напрямок фронту, і Бахмутський. Йдеться про гранати з хімічною речовиною сльозогінно-задушливої дії. Вони закидують на позицію, димову шашку, там, ну, газ, і... Це дуже небезпечна штука, яка, в принципі, без противогазів там піхоті було б не позаздрю. Скільки часто вони цей газ використовують? Часу вони його використовують, останнім часом вони його почали більш використовувати. На Лиманському напрямку однією з найгарячіших точок лишаються Терни. Під Куп'янськом ось уже кілька місяців окупанти намагаються взяти Синьківку, а на Запоріжжі – бої в районі Роботиного та Малої Токмачки. Учора в мережі з'явилося відео, як окупанти розстрілюють трьох наших полонених під Роботиним. І це вже третій такий випадок, зафіксований на відео за останні дні. В офісі генпрокурора повідомили про чергове розслідування. Ось таку інформацію маю зі Східного фронту, з Донеччини на цю годину. Таню. Дякую, Марія. Краматорськ був на зв'язку. Зараз іде критична боротьба за життя українців і за їхню країну, застерігла представниця Пентагона Сабріна Сінг. Вона зазначила, відхід з Авдіївки був стратегічним для збереження життів воїнів, артилерії та боєприпасів. Щоб американська сторона допомогла виправити ситуацію, потрібно, щоб Палата представників Конгресу негайно схвалила додаткове фінансування, бо нині Пентагон має зв'язані руки, сказала Сабріна Сінг. Вона впевнена, щойно гроші нададуть, нові пакети військової допомоги зможуть відправити Україні доволі швидко. І нагадала, що досі за наявності фінансування необхідні системи озброєння і боєприпаси вдавалося зібрати за кілька день. Ми не зможемо надати критично важливі пакети за президентською програмою, якщо Пентагон не отримає фінансування від Палати представників. Тоді Україні доведеться вибирати і ухвалювати рішення про те, які міста вони можуть утримувати тим, що мають, і тим, що продовжують їм постачати партнери. Підтримка України Сполученими Штатами – розмова з американськими політичними лідерами. Саме таку публічну лекцію напередодні провів фонд Віктора Пінчука для активістів, політиків та студентів. Спеціальними гостями стали екс-держсекретар США Майк Помпео та конгресмен від Республіканської партії Брайан Фіцпатрік – один із чотирьох керівників групи підтримки України в Конгресі. Високопосадовці приїхали переказати настрої в Вашингтоні і засвідчити підтримку України. Американських політиків слухала наша Наталія Луценко. Підтримка США триватиме до колективної перемоги над російською агресією в Україні. Такий меседж від американського конгресу в Київ привезли Майк Помпео та Брайан Фіцпатрік. На запрошення фонду Віктора Пінчука гості провели публічну лекцію, де говорили про фінансову військову підтримку України. Розвінчували міфи про республіканців та їхнє ставлення до війни. І вкотре прозвучало, що світ не дасть Україні програти. Зала переповнена. Одразу з Мюнхенської конференції безпеки політики прибули в Київ. На розмову з американськими гостями завітали експерти, політики, лідери думок, журналісти і студенти. Аудиторія таких лекцій за 20 років їх організації змінилася. Я радий бачити, що наша аудиторія в залі сьогодні складається з українських студентів з різних університетів України, з дипломатів, журналістів, членів парламенту. Але, що більш важливо, для мене та усіх нас, з наших українських героїв військових, поаплодуємо їм. Зараз прошу на сцену наших впливових гостей із США, тих, хто підтримують Україну та лобіюють нам допомогу. Секретаря Майка Помпео та конгресмена Брайана Фіцпатріка.
Перші запитання звучали від модераторки та журналістки Наталі Гуменюк. Топ-тема, чому ж американський конгрес, точніше частина республіканців, зволікає з допомогою Україні і чи не передумають взагалі. Допомога Україні прибуде, це станеться. Ми точно розуміємо терміновість поставок для української армії та її збройних сил. Все це необхідно для досягнення цілей. Ми також знаємо, що процеси ухвалення рішень в США завжди тривалі і складні, але саме це постійно приводить Америку в потрібне місце. Можу вас запевнити, що Україна отримає допомогу, якої потребує. Це боротьба не лише України, це боротьба всього світу. Ваша держава на передовому рубежі демократії. І хоч американці переконують, вони знають, скільки людей гине в Україні, поки республіканці на капітолійському пагорбі зволікають, утім, жодних термінів про ухвалення наступного пакета допомоги не звучить. Мене турбує не те, чи затвердять додаткове фінансування для України, а те, скільки часу це забере. Тому що ми всі усвідомлюємо критичність цього питання. Майк Помпео, який за президентства Трампа був директором Центральної розвідки США, а далі держсекретарем, наголосив, що варто утримуватися від передчасних прогнозів щодо можливого президентства Дональда Трампа. Та все ж це не стане катастрофою для України. Не дозволяйте, щоб медіа ввели вас в оману. Нехай реальність свідчить сама за себе. Нехай реалії адміністрації Трампа та її політика щодо України підкажуть, як може виглядати друга адміністрація Трампа. Бо саме його адміністрація була першою, хто надав оборонну зброю Україні і стримувала Путіна протягом 4 років. Під час особистої розмови з фактами Майк Помпео висловив тривогу, що сучасні США забагато фокусуються на війнах, а не на боротьбі з тими, хто їх розпочинає. Усі хочуть говорити про страхи щодо президента Трампа. Мене ж непокоїть сучасна американська слабкість. Те, що Америка занадто занепокоєна ескалаціями війн та конфліктів. Як переконувати і надалі американських виборців після 2 років російського повномасштабного вторгнення бути зацікавленими у перемозі України, постачати нам зброю, обладнання, надавати фінансування? Це досі важливо для американців, але справді виникає чимало інших важливих завдань, одне з яких – наш кордон з Мексикою. Та одне з важливих завдань нині – боротьба з авторитарними режимами, які хочуть захопити території силою. Сполучені Штати мають переконувати своїх людей, ця боротьба в інтересах США, Європи та українців. І ця боротьба за свободу від диктатури затягується, каже Брайан Фіцпатрік. Як колишній агент ФБР, він акцентує увагу на тому, як Путін обрав тактику очікування, поки Україна та світова підтримка не ослабнуть. Підтримка мусить тривати. Йде боротьба за свободу проти диктатури. Битва епічна, життєво важлива та історична. Диктатори мають терпіння і чекають, поки люди втомляться. І Путін відомий цим очікуванням, що захист ослабне, і люди теж. І для нас все це перевірка на витривалість. Американські політики переконували українців у непохитній підтримці Вашингтона і озвучили меседж, що Сполученим Штатам, тобто і республіканцям, і демократам, необхідна перемога України. І хай хто очолить Білий Дім наступного року, українці на самоті з російською тиранією не залишиться. Однак поки що з цим дисонує рішення на капітолійському пагорбі затягнути фінансування для України. Адже спікер палати, республіканець Майк Джонсон, несподівано відпустив конгресменів на перерву до кінця місяця. Наталя Луценко, Володимир Коваленко та Євген Задоєв. Факти ICTV – єдині новини. Поліція Польщі порушила кримінальну справу проти фермера, який вивісив на своєму тракторі плакати з закликом до Путіна навести лади в Україні і в Брюсселі із польськими урядовцями. На тракторі поруч із цим банером майорівший радянський прапор. В Міністерстві внутрішніх справ назвали плакат скандальним, його швидко зняли і запевнили, що не допустять повторення таких акцій. Фермеру-протестувальнику ж оголосили про підозру за розпалювання ненависті. Йому загрожує або штраф, або 2 роки в'язниці. Ситуація ж на українсько-польському кордоні залишається складною. Напередодні польські аграрії знову висипали на землю українське зерно. Цього разу з вагонів на колії пропускного пункту «Медика». Зернову запрямували до Німеччини і очікували перевантаження. Президент Анджей Дуда заявив, шкодує, що польські фермери висипають українське збіжжя. Однак зазначив, заборонити протестувати їм не можуть. Польський лідер наголосив, блокування кордону з Україною не є політичним рішенням, а ситуацію можна вирішити переговорами, як це було під час протестів польських далекобійників наприкінці минулого і на початку цього року. Тим часом у польському міністерстві
Міністерстві сільського господарства допустили подальші обмеження на імпорт з України, якщо домовитися з Єврокомісією не вийде. Там не хочуть, щоб фермери припиняли протести, хоча й визнають, зараз українське зерно прямує через Польщу транзитом, а не залишається в Україні. На цьому поки все. Нагадую про повітряну тривогу по всій країні через загрозу ударів гіперзвуковими ракетами «Кинжал». Тож перебувайте в укриттях чи в безпечному місці, а ефір продовжить мій колега Вадим Карп'як. Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.